першому етажі можна було зустріти, що її занесло водою туди. Ті самі річкові міни, протитанкові, протипіхотні. 24-річний хмельничанин Дмитро Марчук служить сапером у Національній гвардії України з 2019 року. Нацгвардієць каже, підписав контракт після закінчення Хмельницького політехнічного коледжу. Саморобну вибухівку, розповідає Дмитро Марчук, любив майструвати з дитинства. Ходив по полігонах, собирав гільзи, купляв пітак, де звідти відсипали порох, засипали в скрадину гільзи. Утрамбовували це все, запаковували, кидали в буржуйки або просто в костер, і воно взривалося. Нацгвардієць каже, виготовляв вибухівку для скидів з дронів. На 3D-принтері виготовляється пластмасова оболочка. В неї просто твоя задача – це помістити вибухову речовину і додати любі осколки. Це може бути вже заготовлений шрапнель або цвяхи, стекло. Вага може бути різною, дивлячись, скільки зможе підняти дрон. Так як чим більша нагрузка на дрона, тим більше він розряджається і менше пролетить. 200, 300, 400, до 600. Такими зарядами можна знискожувати піхоту противника, так як там велика кількість осколків. У червні 2023-го, каже Дмитро Марчук, виїхали на Херсонський напрямок. Це підрив Каховської АЕС, піднявся рівень води, і всі міни, які знаходилися в воді, це річкові міни, протидесантні міни, їх повиносило в прибережні зони. Могло бути так, що посеред дороги в булі лежала протитанкова міна, яка раніше була встановлена в прибережній полосі, там, де пісок, або в якійсь будівлі був склон з боєприпасами, їх могло теж винести водою і занести в другі райони. Тобто там, де ти навіть не очікуєш про те, що можуть бути якісь міни, вони там будуть знаходитися. Дмитро Марчук каже, міни знаходили за допомогою металошукача і щупа. Виявили, розкопали, далі вирішується, чи він далі стягується кошкою. Якщо він не спрацював, його можна перевозити. Якщо це якийсь снаряд, який не можна звідти вивозити, приходиться підкривати на місці. Також використовується кішка для високої трави. В неї менший зацеп, вони так заплутуються, легше проходити територію. У липні 2023-го розміновував Чорнобаївський аеродром, розповідає сапер. Там були вирки скупчення техніки та боєприпасів противника. Так як наша арта відпрацьовувала по них, вони розліталися по всіх полях, по кругі, ну і посадках. Вони були деякі такі, що просто з ящиків доставали, а були такі, що вони вже горіли, що вже спрацювали, приходилось їх шукати. Дуже багато було касетних боєприпасів, це був найтяжкий учасник. Після закінчення війни, каже Дмитро Марчук, планує залишити службу. Мріє відкрити власний бізнес, пов'язаний з електронікою. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.